Бої без правил прямо у центрі міста. У Миколаєві на Соборні пройшов міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств Road to WWFC-22. Глядачі, яких навколо октагону зібралось чимало, побачили 11 видовищних поєдинків. Турнір Road to WWFC-22, за словами головного організатора Євгена Степанюка, проводять уже в 10-те. Зазвичай його приймала одна з головних арен міста – спортшкола «Надія». Мы уже 10 лет в нашем городе проводим. Совсем недавно при поддержке нашего бывшего губернатора провели грандиозный турнир в спорткомплексе «Надежда». Мы хотели в этот раз в спорткомплексе «Надежда» сделать турнир, но не успели его починить, поэтому мы решили, что надо сделать на вулиці для всіх желаючих, для всіх ніколаївців, гостей нашого міста. Зміна локації аж ніяк не вплинула на кількість глядачів. Бажаючих поспостерігати за боями виявилось чимало. Усього їх запланували 11. Буде 3 любительських поєдинки, остальні поєдинки будуть проводитися по професіональним правилам. Це професіональні спортсмени, які мають вже опит виступлення в любительських лігах. Вони будуть сражатися за те, щоб вийти в основний состав ліги WWFC. Боролись представники 4 країн – Ізраїлю, Азербайджану, Вірменії та України. Перший бій закінчився швидко – технічним нокаутом. Далі спортсмени билися затятіше і довше. Родзинкою змагань став дівочий двобій за головний пояс турніру «Миколаїв проти Харкова». Миколаїв представляла 18-річна вихованка вищого училища фізичної культури Анна Біденко. Смішне єдиноборство я прийшла півтора року назад. За ці півтора року я виступаю третій раз, і сьогодні я претендую на пояс Roll WWC-22. Дівчинка дуже сильна, вона трьохкратна чемпіонка світу по 3 версіям. Желаю їй удачі. Пояс прогнозовано виграла більш титулована харків'янка. Професійні бійці боролись за вихід до основного складу ліги WWFC. Змішані єдиноборства – спорт, який з кожним роком набирає все більшої популярності. Тож організатори сподіваються, наступний турнір буде не менш видовищним.